Як перезимувати з теплом і уникнути віялових вимкнень електроенергії? Нині заходився думати прем'єр Яценюк. Він скликав засідання антикризового штабу, адже ситуація в енергетичному секторі країни без перебільшення катастрофічна. Все слухала наша Юлія Янчар. Маємо живий зв'язок. Юлія, що говорив прем'єр і як забезпечуватимуть українців теплом? Доброго вечора, Віто. Сьогодні Кабмін зібрався на антикризовий енергетичний штаб для того, аби показати, що таки вміють готувати санезліт. Головно стосувалося питання опалювального сезону і, власне, того, як же достатньої кількості забезпечити Україну і газом, і вугіллям. Прем'єр розпочав із не надто оптимістичних прогнозів, сказавши, що зараз в Україні повна енергетична криза. А для її подолання в Україну запросили спеціальну міжнародну експертну групу із США, Канади і країн Європи. Вони розробили два плани. Прошу, послухайте. Два плани для України. Перший, як ми переживемо цю зиму. І другий, план дій від 2 до 5 років для енергетичної незалежності. За підрахунками міжнародних фахівців, аби пережити зиму, українцям потрібно щонайменше 11 мільйонів тонн вугілля. Це за найгірших умов, це коли буде дуже морозна зима. Однак міністр профільного міністерства пан Демчишин запевнив, що треба майже в 10 разів менше тонн вугілля. Прем'єр, побачивши такі нестиковки у цифрах, вимагав публічних зобов'язань від міністра. Прошу, послухайте. На сьогодні. Чи гарантуєте ви громадянам країни, що зимою не будуть відключати електричну енергію, що не буде віялих відключень і що в хатах буде тепло? Так, Арсен Петрович. Скільки ви сказали вугілля треба купити? Потрібно ще на склад положити до 1,5 мільйона тонн. Я читаю звіт, який базується на наших даних. Є два сценарії. Перший поганий, другий дуже поганий. Не вистачає при мінус 5 градусах по Цельсію 7 мільйонів тонн, при мінус 20 – 11 мільйонів тонн. 11 мільйонів тонн, де їх взяти, як їх завести? Чому ж так відрізняються цифри і іноземних фахівців, і профільного міністерства, пояснював міністр тим, що головний монополіст, приватна фірма ДТЕК, яка забезпечує країну вугіллям на 70%, постійно погрожує непостачанням, апелює до вигаданих державних боргів і навіть погрожує повним припиненням видобутку. Саме тому іноземці врахували і цей ризик, однак міністр Демчишин каже, що у разі такого саботажу зі сторони фірми ДТЕК можуть взятися до вкрай рішучого методу – це зміни керівництва цієї приватної компанії. Якщо вони не будуть цього робити, звичайно, що буде проблема. Але Арсеній Петрович сказав, будемо вводити зовнішнє управління. Потрібно буде приймати різкі кроки. Тому що інакше саботаж не побороти. Вводити інших директорів, які будуть працювати, а не будуть… Ну а що робити? Ми в стані війни. Це забезпечення… Це питання безпеки держави. Один енергетичний вектор, який розглядали сьогодні на штабі, це газовий. Щоб увійти в зимовий сезон спокійно, на думку голови правління НАК «Нафтогаз України», потрібно збільшити обсяги закупівель. Якщо на зараз Україна повністю забезпечує себе газом за рахунок реверсу з Європи, то для того, аби перезимувати спокійно прийдешню зиму, все ж таки без російського газу не обійтися. І для того, на думку пана Коболєва, потрібно відновити тристоронні перемовини між Росією, Україною та Європою. Коли ж вони можуть статися і за яких умов Україна може знову почати купувати російський газ? Прошу, послухайте. Я сподіваюся, що перемовини будуть поновлені в кінці серпня, максимум на початку вересня. Угода повинна бути тристороння, тобто в ній повинна приймати участь третя сторона, це Європейський Союз. По-друге, вона повинна бути зобов'язуюча. По-третє, вона за своїм терміном дії повинна бути не коротше, ніж 31 березня наступного року. Тобто ми повинні з цією угодою пройти наступну зиму повністю. І четверте, ціна, яка буде запропонована цією угодою, повинна бути конкурентною і бути адекватною тому ринку газу, який зараз є в Європі. Наразі у мене вся інформація, Віто. Юлю, дякую. Юлія Янчар, новини з антикризового енергетичного штабу.